Бюджет, який виділяють закладам інтернатного типу, не передбачає витрат на специфічні засоби особистої гігієни. Можливо, деяким закладам і не потрібні підгузки, а от підопічні Поліванівського інтернату потребують їх кожного дня. Бо навіть відвести до районної лікарні дитину з енурезом буває ні в чому. Керівництво закладу, в якому перебувають діти зі складними патологіями, не мають права купувати підгузки. Але це можуть зробити добровільні помічники – волонтери. Біржа «Добродій» звернулася до громадян, в тому числі і через 9-й канал. І за добу вдалося зібрати коштів навіть більше, ніж планували. Село, в якому знаходиться Поливанівський будинок-інтернат, називають богом забутою місциною. Утім, люди його не забувають. У важкохворих дітей багато друзів. Гості переважно з обласного центру, буває, і на байках приїжджають. Приїжджають часто, гуляють, розлічаються, фоткаються, ходять кругом, балакають. З подарками? Да, приїжджають з подарками, ігрушки, одежду возять, все таке возять. Цього разу до Магдалинівського району завітала біржа благодійності «Добродій». Волонтери буквально за добу зібрали замість запланованих 44 – 61 тисячу гривень, на які закупили 140 пачок підгузків і 44 упаковки спеціальних ліків. На утримання інтернату держава виділяє 5 мільйонів гривень на рік, але підгузки та антиконвульсанти до списку дозволених закупівель не входять. Ну, якби то не мала сума для нашого будинку-інтернату, ну, все ж дорожає, ціни міняються, і буває так, що нам трошки не вистачає нам. Ну, а в основному так, дай Бог, щоб хуже не було. Я вам як директор так можу. Спонсорська допомога нам завжди необхідна. І це дуже добре, що є такі люди у нас на Україні, в нашій області, що нам так допомагають. Заявку на біржу благодійності ще в грудні відправив головний лікар будинку-інтернату Анатолій Мірозніченко. «Добродій» на кінець минулого року був завантажений проектами. Відкрити збір коштів для поливанівців волонтери змогли тільки зараз. Пан Мірозніченко не очікував, що так багато людей відгукнуться на прохання про допомогу. Та й досі не вірить, що люди можуть жертвувати вагомі суми грошей анонімно і просто так. Як сніг на голову, таке раз, прямо поток якийсь. Я нікого не чекав, і ми дуже всі були здивовані, що так швидко і так багато нам зібрали. Ми дуже вдячні, звісно, і здивовані вдячні. Керівниця біржі «Добродій» каже, подібних заявок від закладів соціальної опіки безліч, і допомагають вони усім, а таким, як Поливанівський будинок-інтернат, полегшувати життя найприємніше. На самом деле, дуже багато обращень від різних комунальних учреждень, але ми не всім так відкликаємося, як цьому, тому що тут создана некое подобие семьи. Вот здесь нету такого понятия, когда мы главный врач, директор, там, медсестра, которые дистанционно выполняют свою там, работу, ушли и уехали, все. Здесь есть папа, мама, там, бабушка, вот так бы я назвала этот персонал, потому что они так относятся, так. А до Дня закоханих благодійна біржа «Добродій» планує влаштувати побачення з відомими особами Дніпропетровська. Уже погодилися Денис Мінін, Асмік Широян, Ганна Старчевська та інші. Тож варіантів допомогти знедоленим дітлахам безліч. Слідкуйте лише за новинами. Анастасія Фесюра, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.